Всім привіт! Мене звуть Ілля Кротенко, я аналітик громадської організації «Антикорупційний штаб». І сьогодні я спробую проінспектувати ряд об'єктів, на яких відбувається або відбувся ремонт, за допомогою нашого нового ресурсу «Інтерактивна антикорупційна карта ремонтів». І перший об'єкт, який ми з Парсаком сьогодні інспектуємо, це ось таке футбольне поле зі штучним покриттям, яке ви можете бачити в мене за спиною. Футбольне поле це побудували біля школи номер 35, вартість виконаних робіт склала майже 1,5 мільйона гривень. Як цей об'єкт виглядає у нас на карті, ви зараз можете бачити на своєму екрані. А також можна знайомитись з детальною інформацією про замовника, підрядника, а також остаточну суму та дату завершення тендеру. А ми продовжуємо інспекцію об'єктів, і наступний об'єкт – це кінотеатр Лейпциг. На ремонт цього кінотеатру витрачено вже не 1 мільйон гривень, і, як бачите, ремонтні роботи тривають, ось за моєю спиною будівельні матеріали. По суті, останні виділені кошти – це понад 3,5 мільйони гривень на благоустрій прилеглої території. Ну, власне кажучи, прилегла територія тут справді потребує удосконалення і благоустрою, але чи сума в 3,5 мільйони є релевантною – питання. Парсик, як думаєш, крадуть гроші чи не крадуть на ремонті цього кінотеатру? Останній об'єкт на сьогодні в нас – це парк Юніс. На реконструкцію цього парку виділено 47,5 мільйонів гривень. Але чи справді освоєні всі ці кошти і як відбуваються роботи, зараз ми подивимося. Перс, бар'єр! Молодець! До мене! До мене! Відповідно до початкової документації, ремонтні роботи мали бути завершені ще у 2018 році. Але насправді все не так. Половина парку перерита, перекрита стрічками, газону багато де немає, ось такі калюжі бруду. Валяються будівельні матеріали, купи піску тощо. Власне, як і чому так трапилося, можна завжди дізнатися, якщо заритись в документи. На нашій карті це можна зробити за допомогою переходу на платформу ProZorro. Як це зробити, ви зараз бачите на своїх екранах. На цьому будемо завершувати нашу першу інспекторську прогулянку. Але якщо наше відео вам сподобається, то ми з Персиком обов'язково і далі будемо інспектувати ремонти за допомогою антикорупційної карти ремонту.